Про конфлікт у вищому військовому керівництві росіян і мобілізацію начебто припинену у РФ поговоримо з Антоном Павлушком, аналітиком Інформ Напалм. Пан Антон зараз доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Антоне, ну от як бачимо із сюжету наших журналістів, Євгена Пригожина стає дедалі більше в Росії і, власне, в Кремлі. Як ви вважаєте, до чого це може призвести? Ну, можливо, просто до створення ще одної партії, в яку будуть записуватися такі найдивніші російські патріоти на кшталт Стрєлкова. Тобто, ну давайте так, Жириновський помер, ось треба, щоб хтось зайняв його політичне місце. Можливо, це буде оце якась така нова партія дуже радикальних росіян, які прямо хочуть знищити Україну. Ну це ж завжди в них було, то у них Рогозін виступав таким собі найбільшим патріотом, то Жириновський, ну зараз це буде там Пригожин. Мабуть, вже Стрєлков не катить, буде тепер Пригожин. Але тим не менше, після його гучних заяв полетіли голови генералів. Як це можете прокоментувати? Ну, давайте так, голови генералів ще не полетіли. Все-таки Лапін офіційно пішов тільки у відпустку на декілька тижнів, можливо, він ще повернеться. Тобто, в принципі, я думаю, що атакуючи Лапіна, атакували все-таки більше Шойгу. Як ми бачимо, Шойгу поки що на цій посаді залишився, Лапін формально так само залишився. Тому ну, це ще не перемога якогось там Пригожина над Шойгу, або там клана Кадиров-Пригожин над кланом Шойгу, там Собянин чи щось таке. Це внутрішні московські розбірки. Нас це, в принципі, особливо не повинно цікавити. Найголовніше – це те, що відбувається на фронті. Пане Антоне, от власне щодо фронту, Генштаб Росії оголошує завершення так званої часткової мобілізації. Мовляв, тепер вони будуть набирати лише контрактників та добровольців. А чи справді вони готові зупинити от такий призов? Ну, вони це заявили якраз за день до того, як у них починається осінній призов. З 1 листопада, сьогодні, вони будуть починати осінній призов. Це 120 тисяч нових російських військових, строковиків. І це треба якось, ну, в принципі, на це треба час, щоб все це оформлювати. Тому, звичайно, що російські військкомати, вони, мабуть, фізично просто не можуть паралельно опрацьовувати нових строковиків. Стільки тисяч, плюс ще велику кількість нових військових, яких будуть набирати по мобілізації. Тому я думаю, що, знаєте, в перші ці півтора місяці вони вже набрали декілька сот тисяч діючих нових мобілізованих військових. Вони роздали повістки декільком мільйонам росіян. Тобто ці повістки їх вже ніхто не скасовує. І навіть вчора, якщо подивитися, як Путін реагував на це запитання про закінчення мобілізації, то якоїсь чіткої відповіді від нього не було. Якась така клоунада, здивування і розповіді про те, що це, мовляв, повинно вирішувати якісь там юристи і Міністерство оборони. Тобто мобілізація нікуди не ділася, повістки роздані, всі ці потреби закривати по, наприклад, втрачання російських військ, які, звичайно, будуть відбуватися, але не кожного дня вони втрачають мобілізованих. Вони будуть просто закривати за рахунок тих повісток, які вони вже роздали. А через те, що роздано декілька мільйонів, можна спокійно добирати по такій вже формально завершеній мобілізації просто ще нових росіян по старих розданих повістках. Тому нікуди воно не ділось, вони будуть спокійно добирати ці всі свої нові війська, ну і ще паралельно займатися просто новими своїми строковиками. І, до речі, ті ж таки нові строковики після 3 місяців перебування у військових частинах можуть стати новоспеченими російськими контрактниками. Тобто війна йде своїм власне шляхом, і гарматне м'ясо вони будуть добирати спокійно. От Інститут вивчення війни повідомляв, що кілька тижнів тому, що мобілізація викличе такий розкол у суспільстві Російської Федерації. Ну, чи власне це може таке от трапитися? Можливо, Інститут вивчення війни перечитав російської там літературної класики і забагато думає про російську якусь загадкову душу. Ні. Поки що такого нічого нема. Поки що, мабуть, кількість трупів, які відправляються з українського фронту до російських регіонів, вона ще замаленька, щоб говорити про якісь там заворушення чи щось таке. Власне, ми їх не побачили перед мобілізацією, під час мобілізації і навіть зараз, коли вже пішли перші труни, їх так само нема. Тому що росіяни латентно не люблять Україну. Навіть частина з них прямо її ненавидять до того, що вони ладні за це вмерти. І якихось там протестів проти війни не буде, а особливо проти війни з Україною. Ну, приміровано, в Дагестані були протести, але їх там придушили? Слухайте, ми говоримо про одне відео, яке, власне, ну, там от було одне-два відео на всю 146-мільйонну країну.
І то відео, ну чим воно завершилось? Все одно з Дагестану будуть спокійно набирати. Я думаю, що порозмовляли з місцевими кланами, тейпами, всім все розповіли, всім все показали. І на цьому все завершилось. От і всі протести. Пане Антоне, от про нелюдські умови в Росармії говорять з перших днів. Ми дуже багато бачили і відео. Однак, чи всіх це стосується? Чи всі от ті, хто мобілізовані, знаходяться в таких умовах? Ну, мабуть, з тих частин, де все гарно, або де гарно працюють політруки, звідки просто не можуть з'явитися такі відео, ми про це не бачимо. З якихось там військових частин, наприклад, там танкістів, чи з військових частин льотчиків, ми такого не бачимо. Це, звичайно, якісь піхотні частини, де просто звичайні росіяни пересікаються один з одним, представники різних верств населення, різних каст, а все-таки Росія – це таке собі кастове суспільство, ось представники різних національностей. Там, де погано працюють політруки, там, де вже до того були проблеми, звідти будуть виринати відео. Тобто, якщо взяти от назву будь-якого російського військового містечка, з якого раптом зараз виринає то чи інше відео, і подивитися, що там відбувалося декілька років тому. От щось таке саме там так само було. Десь вбили строковика, десь була якась драка, щось там ще відбувалося. Це типово для Росії. Типове для Росії явище. Нічого нового, тому якось там робити, ну скажімо так, вигляд, що там у них там будуть зараз якісь не більші проблеми, ніж вони були до війни. Ні, такого нема. Це просто типова Росія. От така, яка вона є. Бухає, б'ють один одному пики і розбираються там на національній основі. Пане Антоне, на гарячу лінію «Хочу жити» звернулися вже понад 3 тисячі російських військових. Таким чином вони намагаються потрапити до полону, аби не воювати проти України. От, власне, через що вони звертаються на цю лінію? Через якісь внутрішні переконання? Чи все-таки в них є якийсь страх? Ну, ви знаєте, а в принципі, може ж не виключено, що через таку схему можливо заводити до України якихось нових агентів, щоб потім їх легалізувати. Ви знаєте, я б не дуже от якось переймався долею цих росіян, які хочуть раптом перебратися на Україну. І треба дуже-дуже обережно до них всіх ставитися. Звичайно, що якась частина ну просто фізично не хоче йти воювати, тому що вона фізично навіть цього не вміє і не буде вміти. Тому так хочуть якось пропетляти від фронту. Але дивіться, вони готові ледь не здатися українцям через якісь схеми, але вони не готові, наприклад, ну, фізично воювати проти режиму Путіна. Ну, чи потрібні нам такі люди? Ще потім, не дай Бог, почнуть там брати в Україні якісь там візи і залишатися в Україні. Ну, звичайно, гарно, що вони принаймні не йдуть воювати проти України, але ставитися до цього контингенту треба дуже обережно. Пане Антоне, вчора був дуже такий складний день. Прилетіло в Україну 55 ракет, 45 вдалося збити. От як ви вважаєте, тактика рашистів націлена на те, щоб знищувати нашу критичну інфраструктуру? Для чого це робиться? Для того, щоб тиснути на українську владу, чи все-таки для того, щоб продовжувати тиснути на населення і залякувати населення? Ну, для того, щоб змусити Україну піти на якісь поступки або почати перемовини з росіянами. Можливо, щоб невдоволення нашого населення через погану або знищену інфраструктуру призвело до того, що населення буде давити на своїх родичів в армії, почнуться там якісь розмови в армії, відповідно, армія та суспільство почнуть давити на владу, щоб зрештою влада була змушена якось почати розмовляти з росіянами. Ну, в принципі, навіть з російської точки зору доволі логічний план. Тому треба українцям, просто зціпивши зуби, витерпіти все це і воювати далі. Пане Антоне, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Антон Павлушко, аналітик «Інформ Напалм».